Привіт, друзі! Ви на каналі Metal Detector Тернопіль. Ми отримали від вас безліч коментарів в Інстаграмі, Ютубі, Фейсбуці з проханням показати нашу колекцію динарчиків. Ну і ми вирішили зробити для вас такий коротесенький гайд по наших монетках, показати, як ми їх зберігаємо. Так що вам приємного перегляду. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Лайк з вас! Ну ось так, друзі, виглядає наша маленька скромна колекція. Я монетки посортував від цікавіших, рідкісніших, яких реверси рідші. І в градації направо ми йдемо до простіших монеток, які просто ходовіші і стани вбитіші, затертіші і так далі. З втратами монетки, які важко відчистити. Дуже конкретно на кожній монетці не будемо зупинятися, так як це займе дуже багато часу. То ми пробіжимося. Ось так, швидесенько по наших монеточках. Як бачите, є досить цікаві монети, рідкісні і в шикарних станах. Зараз от ми дійдемо вправо, там вже підуть більше реальні монетки, звичайна копанина, яку кожен з нас копар знаходить на полях, і тим не менше дуже тішиться їй. Бачите, монетки є за життя затерті. Є багато царапин від плугів, від техніки. Ну, такі реалії. Так що, і отакі монетки в нас є. Ну, і звісно, як завжди, є дуже багато ось такої копанини, бронзи, лімісів, вбитих, потрісканих, які навіть нема як колекціонувати. Ні в холдер не поставиш, ні в банку не закрутиш, бо шкода, за кожною монеткою це є пам'ять. Це ми виїжджали, ходили, потіли, не знаходили. Так, друзі, зараз я переверну всі монетки і знімлю для вас реверси. А потім знімемо вже, як ми їх тримаємо і зберігаємо. Ось, друзі, ми перевернули всі монетки і пройдемося по реверсах. Як на мене, дуже цікаво. Ось є дуже велика кількість різновидів реверсів. Ось є воли, посмертні, всадники, всадник Троянчика, слоник Веспасіана, Адріана, місяць з зірками, рукопостискання Пія. Досить багато. Ось є порося, жертовне ложе, дельфін на якорі, галера Адріана, двохпортретник Пії. Чому їх було так багато різновидів? Тому що в Римі було заведено карбувати монетки до любої визначної події. Само собою, зміна імператора, одразу чеканились монети з новим імператором. І всі події, які відбувалися в імперії, відображалися на реверсах. Тому їх є така велика кількість різновидів. Через що тема колекціонування Риму є досить цікавою, і фактично вона є неосяжною. Можна вивчати Рим все своє життя і не осягнути всієї інформації через те, що її дуже багато. А таке поняття, як повна колекція монет Риму, я думаю, взагалі просто неможливо. Так як різновидів, аверсів, реверсів, їхніх поєднань і різних фальшаків і помилкових монет є дуже-дуже багато. Думаю, що у світі жодної такої колекції нема. Тому ця тема є дуже цікава, друзі. І я думаю, якщо ви заведете свою невеличку колекцію і помаленьку будете її розвивати, це буде ваше хобі на все життя, яке буде дуже для вас цікаво. Правда, інформації, літератури досить є мало, її важко знайти, тому все йде помалесенько. Але нічого, з часом вивчаєш все більше і більше, і колекція росте. Добренько, друзі, зараз знімемо, як ми їх зберігаємо. Ну ось, друзі, в ітозі вийшло, як ми зберігаємо свої монеточки. Тримаємо ми їх в таких рамочках, десь 10 см глибиною, з дверками, за шклом. І
Тут дві дверечки, в дві сторони відчиняються на магнітиках. І на склі у нас в холдерах зберігаються динарчики. Що дуже зручно, як на мене, тому що вони в безпеці, не царапаються, не юзаються. І на холдері ти можеш собі описувати повністю монети після їхнього оприділення. І ось так у нас це все виглядає. Знаю, що багато хто тримає в планшетках або в книгах. Ну, нам такий не підходить варіант, тому що ми любимо це все бачити, щоб воно підійти, потішитись, взяти любу монету. Мені так більше чомусь до вподоби, тому в нас так воно виставлено. Ще в нас в цій рамочці є трішки сестерців, ліміси і всякі обломочки. Ну, теж таких знахідок багато, тому так їх складаю, ніде в банки не закручую. Ще от в мене така жменька монеток є недочищених, недопакованих, які теж підуть в рамочки. У нас таких 4. Тому є куди рости. Друзі, залишайте свої коменти, як ви тримаєте монети, як ви їх зберігаєте. Може щось почерпнемо, може щось нам порадите. Будемо дуже за це вдячні. Так що дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви залишаєтесь нашим каналом. Ваша підтримка нам є дуже цінною. Не забудьте лайк, підписочку, дзвіночок. Ми будемо дуже за це вдячні. Добре, друзі, тоді до зустрічі, па-па!